На території Іршавського району цьогоріч дітей оздоровлювали у трьох таборах: Зачарована долина, Смириковий камінь та центральний табір туристського активу «Учні України». Саме останнє, що в селі Осій, виявився фаворитом сезону, що минає. Більшість наших застрахованих батьків, діти, яких тут оздоровлювались, що їх приваблює? Це, по-перше, низька ціна, вартість путівки, так як тут саме низька в області, один день перебування – це 98 гривень, і відповідно батьківська доплата не така висока, як в інших оздоровчих таборах. Путівка за 2800 гривень дісталась батькам лише за 10% вартості. Цебто менш, ніж за 300 гривень. У квиток війшли п'ятиразове харчування та екскурсії. Дітям забезпечили насичену програму – спортивні ігри, талант-конкурси, дискотеки та кінопокази. Та крім розваг, на відпочивальників чекали пізнавальні бесіди на історико-краєзнавчі й морально-етичні теми. Грали ігри різні, дивилися фільми, мультфільми, естафети різні, конкурси. І дуже цікаво. Дуже багато чого нового навчилася, що треба дружити, що люди на перший погляд не такі, як вони кажуть, з ними треба почати спілкуватися. Так цікавіша людина зовсім друга, чим на перший погляд. Безумовно, перевага табору і в мальовничому природному оточенні. Воно й не дивно, адже в 1988-му наказом керівництва тодішнього Міносвіти України табір почали будувати як закарпатський артек. Однак із початком вільної України коштами на такий потужний проект держава не порадувала. Ну, не вистачило коштів на будівництво корпуса, не вистачило коштів на будівництво басейна, нема коштів на будівництво амфітеатру на 400 місць, який був по проекту запланований. Хоча їдальня збудувалася, змогли ми збудувати їдальню, були встановлені будиночки, які були заплановані як тимчасові, потім їх розбудовувати, повинні ми були перебудувати, і база повинна була приймати 450 дітей. І все ж для повноцінного відпочинку і оздоровлення дітей табір має все. Хай і не за одну зміну, але за весь сезон оздоровниця прийняла 450 дітей. І є однією з небагатьох у краї, що відбула не 4, а всі 5 відпочинкових змін. Чотири десятиліття тому пан Михайло посадив у своєму саду перші 6 саджанців абрикосів. Одне з цих дерев плодоносить і сьогодні. Ним господар пишається, адже 40-літній абрикос донині щедро дає свої плоди. З того часу чоловік висадив десятки городніх екзотів. У саду Закарпаття – різноманітні сорти груш, яблук, персиків, слив, винограду, черешні, а також кущі ожини, гранату та агрусу. Всі вони вітчизняної селекції. Мене все цікаве. Де що побачу свіже, воно мені потрібне. Я його шукаю, домовляюся, чи купую саджанці, чи беру живці, щіплюю. Запорука доброго врожаю – це щоденний ретельний догляд за городиною та садом. Пан Михайло дбайливо ставиться до всього, що росте. Значну увагу приділяє помідорам. Томати, які вирощує закарпатець, особливі. Висота стебла сягає 5 метрів. Чоловік має власний рецепт їх вирощування. Правильно посадити. Потрібно глибоко садити саджанці. Це перше. Саме основне, щоб не розводилися хвороби. Фітофтороз, щоб не розводився. Оприскувати бордокською сумішу. Треба виламувати пасенки. Якщо пасенки не будуть виламані, вони будуть мати теж 1,5-2 метри. І вже в такий час вони вже почнуть сохнути, висихати. Серед екзотичних фруктових дерев у саду Закарпаття зростає ківі. Цей фрукт потребує особливого догляду, зізнається господар. Воно чудово дає плоди і в місцевих кліматичних умовах. Ківі давало, я мав 15-20 кілограм урожаю з нього. Потім 3 роки тому воно мені висохло. Потрібна їм вода. День і ніч. Якщо будуть у воді, поприймається, ну, в закарпатській місцевості, по берегах, по горбках, як виноградники ростуть, рости не будуть. Виноград, грону якого вагою понад 1 кілограм, є гордістю едемського саду пана Михайла. Чоловік назвав цей сорт виноград майструка, адже свого часу його вивів батько закарпатського садовода. Традицію вирощувати виноград чоловік збирається підтримувати і надалі. Дуже планую багато зробити столових сортів винограду. Такі як Вікторія, Кеша і ще другі є подібні, трошки менші. Буду в слідуючому році щіплювати для себе. Наймолодше дерево в саду пана Михайла – цитрусове. Нещодавно закарпатський садовод посадив кілька лимонів. Сподівається, що завдяки щоденному догляду наступного року вони вже дадуть щедрий урожай.
Першу листівку з автографом легкоатлета, олімпійського чемпіона Володимира Куца пан Аркадій здобув ще у 1961 році. З того часу особисто відвідав Олімпійські ігри в Москві, інші значимі спортивні змагання. У радянські часи колекція поповнювалася значно швидше, ніж тепер, розповів колекціонер. Адже спортсмени з радістю ділилися підписами. Ну, зараз можливості в плані, так сказати, відвідування змагань трошки погіршились, змінилися. Але буду пробувати писати видатним спортсменам зарубіжжя. Буду сподіватися, що вони будуть відповідати. В останні роки колекціонер активно почав листуватися із Національним олімпійським комітетом і особисто з переможцями олімпіад. Багато з них відповідають і висилають свої автографи. Є і найдорожчі. Це людина, яка перша серед радянських спортсменів завоювала першу золоту олімпійську медаль, це Ніна Пономарьова, перший радянський український спортсмен, важковаговик Григорій Новак, у 46-му році завоював першу серед всіх радянських спортсменів золоту медаль на чемпіонаті світу з важкої атлетики. Ну і, мабуть, в останні роки, після Лондонської олімпіади, мені вдалося отримати автограф феноменального американського плавця, який завоював більше всього медалей в історії сучасного олімпійського руху. 22 медалі, в тому числі 18 золотих. Це американський плавець Майкл Фелпс. А дорогі вони пану Аркадію не тому, що складно було дістати, а тому, що ці люди – справжні кумири, і ужгородець захоплюється їх досягненнями в спорті. В першу чергу, я вважаю, що це велика реклама олімпійському движенню, в тому числі і движенню у нас в Закарпатті. В урочистій обстановці представник Книги рекордів України вручив пану Аркадію відповідний диплом, який засвідчує його рекорд в номінації колекції. Аналогів у світі поки що немає. Надіємося, що людина, яка перевершить це досягнення, це буде сам Аркадій Львович. Він збере ще більшу кількість автографів і, наприклад, років через 5 знову нагородимо з найбільшою знову колекцією автографів. Зараз ужгородець активно працює над отриманням чергового автографа. Ну, є самий видатний спринтер останніх 6 років, це ямаєць Уайн Болт, який взагалі перевершив всі уявлення про людський організм і володіє золотими медалями і Пекінської, і Лондонської олімпіади, а на минулому тижні виграв три золоті медалі на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Москві. От хотів би його автограф дуже. Подібні майстер-класи обласний організаційно-методичний центр культури відбуває кількаразово на рік. Ми проводили кілька місяців тому заняття самодіяльними художниками, темою якого був міський пейзаж. Тепер, сьогодні ми зібрали митців з області, з різних районів, для того, щоб провести семінар на тему «Етюд голови людини». З метою, щоб продемонструвати майстерність професійних художників, можливо, допомогти самодіяльним митцям навести деякі знайомства, подивитися, як працюють професійні митці, оцінити свій рівень. Серед трьох професійних художників, які поділилися досвідом із колегами-аматорами, митець і педагог Василь Вовчок. У своїй щоденній практиці з портретом зустрічається часто. А от для самодіяльних образотворців, каже, цей жанр не характерний. Портрет не дуже характерно для художників самодіяльних. То, як правило, малюють пейзажі, натюрморти. А портрет трошки складніша така тема, але є бажаючі і пробують, і цікаві роботи роблять. І я думаю, що декотрі самодільні художники у нас по Європі, там і словацькі, є такі, що базується їхня творчість на, якраз на портретах, на, із побуту, із життя, таких сюжетах. Так що, може, і в нас таке додаються, такі роботи. Один із п'яти практикувався у написанні портрету Віталій Дорош. Хоча шукає свій голос переважно в абстракціонізмі й імпресіонізмі, митець зізнається, працював натхненно. І все ж власний твір поки оцінює на четвірочку. Думаю, 70%.
може бути. Ну, поки що не завершений вид. Якщо малювати от природу і малювати портрет, то однозначно, що портрет складніший, це ж все ж таки анатомія. Але попробувати себе портрети малювати, то це не проблема. Колись малював. Ніколи не позували для портретописання Мирослава Копинець. Вже третю годину модель незворушно сидить в одному положенні. Та це її ані трохи не втомлює, адже поставила перед собою Мирослава високу мету. Хочеться передати енергію духа карпатських людей, які люблять природу, люблять життя, люблять фольклор свій рідний, люблять свій одяг. Цей настрій Мирослава Копинець доносить не лише власним виглядом, а найперше голосом. Етнофольк-співачка поділилась. Незабаром вийде в світ збірник закарпатських народних пісень у її виконанні, музику до якого пише рок-гітарист російського гурту «Моральний кодекс», музикант – виходець із Закарпаття. Хто зна, можливо, обкладинку платівки прикрасить котрийсь із портретів вокалістки. Ravás Sándor szakmai teljesítmények kimagasló, a változó országhatárok ellenére szeretett szűke hazájában. Грабар Шандор був видатним фахівцем. Незалежно від кордонів, які змінювалися, він залишився на своїй батьківщині і зберіг свою національну ідентичність. Будучи вчителем, він передавав власні знання своїм студентам, а як краєзнавець, орнітолог, науковець, допомагав усім мешканцям Закарпаття, які люблять природу. Так висловився угорський генеральний консул Йожеф Бачкий про Олександра Грабаря під час відкриття виставки на честь ювілею відомого в Україні орнітолога. У музеї представили як портрети із зображенням самого вченого, так і картини, виконані ним власноруч. Можна побачити акварельні зображення міст та сіл, а ще малюнки птахів. Серед основних експонатів – найвідоміша картина орнітолога під назвою «Дубовий гай». Він дуже часто виходив на природу для того, щоб вивчати її, не тільки з метою малювати, але з метою вивчення. І він дуже полюбляв якраз дубовий гай. Він дуже часто був в Радванських лісах, але і далі він ходив, і все пішки ходив. У нього був ще друг Петро Петрович Сова, перший директор Закарпатського краєзнавчого музею, яким вони разом тут працювали, оскільки він почав очолювати, я маю на увазі Грабара, відділ природи. І вони двох ходили часто на такі вилазки, робили в природу, де вони могли розмовляти про птахів, не тільки милуватися природою, але й робити різноманітні замальовки. Експозицію доповнюють фотографії, що змальовують життя Олександра Грабаря. Привертають увагу й опудола птахів, зроблені орнітологом власноруч. Та головне, у музеї виставили публікації найвідоміших статей науковця. Зокрема, це перша його наукова стаття, яка вийшла друком у 1903 році. Це на той період, коли Олександру Олександровичу виповнилося всього 20 років. Вона була надрукована в угорськомовному журналі «Природознавчий вісник». І в цьому році також виповнюється 110 років з моменту її виходу. Також оригінальна праця «Птаство Подкарпатської Русі», яка була перекладена на чеську мову і згодом на російську мову. Виставка у Закарпатському краєзнавчому музеї триватиме 2 місяці. Також у рамках відзначення ювілею Олександра Грабаря вченому встановили пам'ятну дошку. Відтепер меморіал з ім'ям науковця можна побачити на будинку по вулиці Лучкая, де відомий орнітолог жив і працював протягом 30 років.